Як стати успішним підприємцем та не втратити власну справу? На цю тему в загальноосвітній школі номер 1 спілкувалися старшокласники та южненські бізнесмени. Питання, які найбільше хвилювали учнів – чи можливо власними силами створити бізнес та на що першочергово потрібно звертати увагу? В свою чергу підприємці ділилися досвідом, чи дізналися школярі формулу успіху? У наступному сюжеті розкаже Катерина Чабан. Зустріч старшокласників із підприємцями провели в рамках уроку економіки. За словами вчителя, яка викладає цей предмет, діти повинні не лише в теорії, а й на практиці знати, що таке бізнес. Хотілося б, щоб діти познайомились з підприємцями, тими людьми, які вже построили свій бізнес, які набили свої шишки, ну і якби розказали дітям, що їх зустріть на пути, на такому нелегкому пути підприємництва. І, в принципі, я думаю, що нам це вдалося. Діти задавали питання, були цікаві співробітники, приглашені гості поділилися своїм досвідом, розказали деякі тайни своєї особистої житті. І я рада, що наші учні побачили, що це не просто машини для заробляння грошей, це люди. Старшокласники ставили питання стосовно того, як відкрити власну справу, які підводні камені можуть виникнути та як знаходити вихід із проблемних ситуацій. Та найбільше учнів хвилював секрет успіху підприємницької діяльності. Виявляється, у кожного бізнесмена він свій. От в такому віці вони вистраюють соціальні зв'язки. Просто я пам'ятаю, що я теж як-то їх строїв іноді неправильно, і це чуть мене не розрушило. Но слава Богу, что как бы уже имея этот опыт, не хотелось бы, чтобы кто-то его тоже проходил, потому что не все было гладко в жизни, как говорится. И понимая, что и сейчас, в принципе, тоже надо их выстраивать дальше. И поэтому для них это первое, это работа над собой, второе – это над своим окружением, кто бы был их другом, который бы помогали им формироваться. Потому что сейчас они формируются в командах, такой возраст у них. Вот. До 21 года вони будуть формуватися, їх формує оточення, яке їх знаходиться, не тільки, і вони самі. Після спілкування з підприємцями учні ділилися враженнями один з одним. Для когось зустріч просто залишилася зустріччю. Дехто виніс для себе певні поради, які можуть знадобитися в майбутньому. Після сьогоднішньої зустрічі я, мабуть, зрозуміла, що потрібно більше розвиватися, йти до своєї цілі, щоб досягти саме того, що хочуть люди, того, що я хочу. В принципе, если бы я хотела стать предпринимателем, то я бы себе взяла своего собственного бухгалтера, так как немногие понимают математику. Вот. И это должен вести образованный человек, который действительно знает всі формули. За словами Олени Ілляшенко, подібні зустрічі будуть проводити щороку. Перша ластівка зарекомендувала себе добре. Спілкування між старшокласниками та підприємцями видалося вдалим. Наступного року планують запросити більше бізнесменів із різних сфер діяльності.